Кращих тернополян відзначатимуть у двох номінаціях – «Вклад в історію» та «Майбутнє створюється сьогодні». У першій обиратимуть тих, хто найбільше вплинув на розвиток міста, у другій – хто доклав вагомих зусиль до інноваційного, технологічного, суспільного та культурного розвитку обласного центру. Вже сьогодні, до 9 числа, можна подавати заявки від громадських організацій. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, поступило від громадської організації від Атріума, від спортивної школи, готується подання від Пласту, готується подання від управління культури, готується подання, вірніше, вже є навіть це, ну, 5 подань поки є на сьогоднішній день, але це дійсно достойні, гідні люди, які працюють на благо міста Тернопіль. Свої пропозиції стосовно номінантів премії імені Володимира Лучаковського можуть вносити громадські організації, редакції засобів масової інформації, вищі навчальні заклади. Обиратиме переможців експертна рада. Я вам відверто скажу, що це досить таки почесна премія, яка кожному містяну, тернополянину буде, ну, на спогади дітям, правнукам. 15 квітня в Українському домі «Перемога» нагороджуватимуть переможців конкурсу імені Володимира Лучаковського. А пропонувати кандидатури можна до 9 квітня у відділ стратегічного планування та розвитку Тернополя або на електронну адресу premiya-misto@gmail.com.